18:43 на годинникові. Продовжуємо «Живе етер» на четвертому. Це програма «Повечір'я». Я Володимир Куріний. Впродовж цього часу ми говоримо з нашим гостем про актуальне і важливе для усіх нас. Сьогодні у мене в студії Олександр Савченко, заступник міністра фінансів у 2009-2010 роках. Долучайтеся ви до нашого етеру, телефонуйте 0800 509 222. Ми розпочинаємо. Сьогодні відкриті телефонні лінії для голосування в етері нашого каналу. Наші телеглядачі можуть відповісти на таке запитання. Чи потрібно надати Донбасові автономію? Варіант «так» і «ні». Дзвоніть і голосуйте. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Результати будуть оприлюднені сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Під час форуму регіонів у Житомирі Україна та Білорусь підписали низку комерційних угод на суму приблизно $500 мільйонів США. Про це повідомив український президент Володимир Зеленський, а також наголосив, Білорусь – ключовий торговельний партнер України. Початок діяльності українсько-білоруської робочої групи з питань міжрегіонального та транскордонного співробітництва. Білорусь – наш ключовий торговельний партнер. Товарообіг між нашими країнами перевищив, як вже сказали, $5 мільярдів США за минулий рік. Я згоден з Олександром Григоровичем. Ми можемо і повинні перевищити позначку у 6-8, не хочеться зупинятися, мільярдів доларів. Це завдання адресовано спільній міжурядовій комісії з торгівельно-економічної співпраці. Вже найближчим часом буде оновлена українська частина цієї комісії. Що є пріоритетом у наших торгівельно-економічних відносинах? В першу чергу, це співпраця у паливно-енергетичному комплексі, інфраструктурні та транспортні проекти, промисловість та виробнича кооперація, а також взаємодія в аграрно-промисловому комплексі. Отже, пане Олександре, доброго вечора вам. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Слова Володимира Зеленського про те, що Білорусь – це наш ключовий, важливий партнер. Це такий дипломатичний реверанс і обов'язковий крок від президента до президента. Чи Білорусь справді займає суттєву частку у нашому торговельному балансі? Я зараз не пам'ятаю, але, звичайно, не перше і не друге. Зараз на першому місці став Китай, на другому – Російська Федерація. Там ніби Польща, Туреччина, Білорусь трошки позаду. Ну от президент сказав, що близько $5 мільярдів на рік торговельний наш оборот. Наскільки я знаю, на 3,5 мільярди Білорусь нам продає, ми їм продаємо лише на 1,5 мільярда. Наскільки це відповідає, дійсності воно відповідає, наскільки це, чи можемо ми покращити баланс у той бік, щоб ми більше продавали Білорусі? Чи ситуація економічна наразі така, що вони і справді продають більше нам? Дивіться, ми маємо дійсно дуже великий дисбаланс. Це означає, що ми фінансуємо економіку Білорусі. Ми стаємо бідніше, а Білорусь стає багатше завдяки такому співробітництву. Така сама ситуація ще гірше з Росією. Там ми маємо мінус 3, а може вже і 4 мільярди доларів. Тобто ми фінансуємо країну-агресора. Чому це сталося? Причому наростає. Дефіцит наростає, товарообіг з агресором. Що ми купуємо у Росії? В основному паливомастильні матеріали. Нафту, газ, але не лише. На жаль, ми продовжуємо купувати і машини, ми продовжуємо купувати товари побутової хімії. Ви зайдіть в супермаркет, під назвою такою західною, десь третина вироблена в Росії. Причому ми можемо самі виготовляти продукцію більшої якісну, ніж Росія. І, на мою думку, це абсолютно неадекватна економічна політика. Через декілька місяців будемо робити претензії вже новому уряду. Поки що ця структура досить інертна, це заслуга попереднього уряду, який, на мою думку, привів в Україну до значних збитків саме у відносинах з Білорусією і з Росією. Нам треба виправляти ситуації, нам треба блокувати
товари, які ми самі можемо виробляти, і навпаки нарощувати наш експорт до цих країн. А що саме ми можемо успішніше і більше експортувати туди? Де в нас потенціал прихований? Дивіться, з Росії дуже важко виграти боротьбу. Вона заблокувала весь наш конкурентний експорт. Насамперед, це харчову промисловість, сільське господарство. Росія все заблокувала. А сама вона постачає. Росія нам уже постачає продукцію агропромислового комплексу. Ми не закриті. Тобто у нас у уряду відсутня політична воля припинити цей процес? Так, припинити собі ж на користь. Ми об'являємо про якісь міфічні санкції проти Росії, а насправді продовжуємо потужно фінансувати агресора собі на шкоду. Якщо говорити про те, що раз вже ми торкнулися з вами, дуже цікава, гаряча тема наші відносини економічні з Росією, що ми продаємо до Росії? Наскільки я знаю, точно наші великі металургійні підприємства продовжують постачати трошки, так. Підприємства пана Пінчука, труби, колеса для вагонів, що абсолютно ще ми продаємо? Правильно, все, що Росія вважає за потрібне, тимчасово вона купує в Україні, а сама, ви знаєте, розвідка російська дуже потужна, промислова розвідка також. Вони викрадають чи купують всі наші технологічні процеси, креслення і готуються до імпортного заміщення. І їм потрібно ще 2-3 роки, вони ще більше зменшать залежність від України. Чи вони навпаки дозволяють експорт тих бізнес-груп, які проводять проросійську політику. Це також інструмент політики Росії. Тут вона грає дуже потужно. Ми насправді, я ще хотів би сказати, що Росія тримає у всіх міністерствах і відомствах своїх агентів. Які і досі. І досі, так, звичайно. Їх зменшилось. При Порошенку число їх зменшилось. Це чесно, я хочу сказати. Ну, раніше було десь процентів 10, і зараз менше, але все ж таки вони присутні. Ми пам'ятаємо гучну кримінальну справу, коли арештували особистого перекладача прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Ну, це то просто розвідник був, а ще у них завербовані високопосадовці, які займають посади чи заступників міністра, чи голів управлінь. І вони, по суті, через своїх агентів проводять потрібну Росію промислову політику, економічну політику в Росії, в Україні. Це ще все триває. І з цим треба боротися. Якби ми вирішили цю проблему, ми б, я думаю, збільшили ВВП би на 2-3%. От бачите, ніби розвідка, контррозвідка грає дуже потужну роль в економічному зростанні і в ВВП на душу населення. Ті цифри, які президенти Білорусі і України називали, сьогодні підписали договорів між державних, міжнародних на 500 мільйонів доларів. Да. Для наших відносин з Білорусі економічних, це досить суттєва цифра? Чи в цілому це таки більш декларативна, якби ритуальна подія підписання для того, аби зустріч президентів не була з пустими руками? А давайте подумаємо, які. Чи це Білорусь буде нам і продовжувати більше експортувати? Якщо це так, це на шкоду України. Якщо з цих 500 мільйонів, наприклад, ми будемо 300 експортувати в Росію, це буде на користь Україні. Але просто, щоб ви знали, і наші глядачі знали, як правило, всі угоди, які укладаються на такому рівні, вони виконуються процентів на 5-10. В Росії ще менше. В Росії ще менше. Коли Путін їде там на Далекий Схід, збирає там японців, китайців, і вони декларують, от уклали на 40 мільярдів доларів угод. На наступний рік, якщо там 1-2 мільярди буде, це вже великий успіх. Тому це просто ритуал, він потрібний, особливо для білоруської сторони, ну нам, мабуть, також, тому що теоретично Білорусія може стати нашим стратегічним партнером в перспективі, а може повністю лягти під Росію. Як це відбувається, ви знаєте, план Путіна, він шукає вихід для себе, як йому залишитися правити
після 2024 року. І один з варіантів – це реально, по суті, інтегрувати не лише економічне, але й політичне. У форматі цієї союзної держави. Союзної держави і стати президентом союзної держави і правити ще 5 років. І, по суті, так ми бачимо, що може він цієї мети і досягне, тому що мова вже йде і про спільну валюту. Ну, це давно воно було, але зараз поставлені конкретні завдання. Подивимося, якщо це станеться, то це буде не на користь для нас, тому що все ж таки Лукашенко має якусь прогалину, так, в контролі Росії, він там продає нам нафтопродукти інколи. Але намагається всидіти на двох стільцях. Так. Це його козир і, в принципі, це культура пострадянської номенклатури. У нас Кучма такі, там Лукашенко, багатовекторність, на декількох стільцях сидіти. Це звичні речі. Говорячи про наші відносини з нашими міжнародними партнерами, треба поговорити ось про що. Кабінет міністрів розраховує почати нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом вже 2019 року. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук і запевнив, місія МВФ, яка працювала у вересні у Києві, дала для цього надію. За його словами, нову програму буде розраховано на 3 роки. Послухаємо пряму мову. Але ми налаштовані на те, щоб в цьому році отримати і якби розпочати нову програму на 3 роки. Про умови я зараз детально говорити не стану. Скажу лише, що місія МВФ поїхала з Києва з загалом позитивним сигналом. Є певні там речі, які нам потрібно ще буде владнати. За пару тижнів наші колеги, делегація з нашого уряду поїде в офіс Міжнародного валютного фонду для продовження переговорів. І ми розраховуємо на те, що в цьому році ми отримаємо програму, що, власне, стане одним з таких важливих факторів стабільності макроекономічної для нашої країни на наступні пару років. Отже, пане Олександре, наша співпраця з Міжнародним валютним фондом, як ви вважаєте, як колишній високопосадовець Міністерства фінансів, чи реально нам отримати нову програму? Трирічну до нового року. Залишається буквально пару місяців. Немає в нас ще затвердженого бюджету. Певні статті держбюджету викликають велику публічну суспільну дискусію. Багато експертів критикують і програму уряду. Чи зможе пан Гончарук переконати, ну і, звичайно ж, пані Маркарова і вся команда переконати МВФ у тому, аби відкрити нову програму для нас? Так, дивіться, ми акціонери Міжнародного валютного фонду, і ми єдина країна в світі, яка звертається до Міжнародного валютного фонду за кредитною допомогою весь час нашого існування. Звернення країни до МВФ за кредитами свідчить, що країна не здатна сама організувати своє економічне життя, запровадити правильну монетарну і економічну політику. Економічна політика Кабмін, монетарна політика Нацбанк. І традиційно ми укладаємо такі угоди. Я впевнений, що і цього року ми укладемо угоду. Потім приїжджають експерти по монетарній політиці, по економічній політиці, податковій політиці і починають вчити наших урядовців, що треба робити, як треба робити, які тарифи виставляти. Як правило, це хороші фахівці, але вони досить вузькі і мало знайомі з українськими реаліями. Вони знайомі по статистиці, але не знайомі з нашим духом українським, так? Ну, вже, мабуть, вони нас... Цікаво ви сформулювали, з українським духом. Так, вирахували, що, наприклад, ми виконуємо перші 2-3 місяці цю програму, а потім починаємо порушувати. І гра така традиційна, наше намагання отримати як можна більший транш зразу, без виконання програми. Потім якось виконати перший етап, і далі програма припиняється. І оця програма
теж була припинена, ви знаєте. І що мене турбує? Так, в принципі, вимоги Міжнародного валютного фонду непогані, вони базові. Але вони ніколи не дозволять країні розвиватися з темпами там 7% чи 10%, нам треба 10%, тому що ми ж на дні вже довгий час. Вони налаштовують країну на такий дуже консервативний розвиток. От 2-3% животіти нас не влаштовує, тому що наші сусіди, поляки, там чехи, раніше турки, але зараз турки пробуксовують трошки, розвиваються швидше набагато. І ми продовжуємо відставати від наших сусідів. Розрив між нами і Польщею зростає і по зарплаті, і по ВВП. І тому треба ця програма, але чим швидше ми позбудемося кредитної підтримки, тим краще для нас. Але для цього нам треба реально запропонувати не бутафорські програми, а реальні механізми прискореного зростання. І наші сусіди, наприклад, поляки, співпрацювали з АМФ кредитно один рік, там в 91-му році. І все, вони сказали: дякуємо, ми більше вас не потребуємо, ми самі здатні генерувати стільки доходів, що з вами розрахуємося і будемо розвиватися швидше, ніж ви нам пропонуєте. Так же чехи зробили, ті ще менше. Там був Клаус, такий дуже потужний міністр фінансів, а потім прем'єр. Вони там за півроку це сказали. І от я мрію про ситуацію в Україні, коли ми укладемо угоду з Міжнародним валютним фондом, але через рік скажемо: знаєте, нам ваші кредити більше не потрібні, тому що ми самі маємо проблему, що з доларами робити. Але для цього треба почати реформи, не говорити про них, не малювати цифри, а робити реальні речі. Вони дуже непрості і складні. Це не декларація про наміри там мати зростання 7% там чи 50 мільярдів залучити, покращити, посилити, продовжити тривалість життя. Це така дуже потужна робота, суть якої полягає у тому, щоб забрати гроші, ВВП, ресурси, підтримку фінансову, інформаційну, людську у тих структур, які не вміють працювати, погано працюють, застарілі, в тому числі у державних паразитів, їх дуже багато, і віддати ці ресурси і підтримку тим, хто може, вміє і хоче працювати. У нас це українські родини і приватний бізнес. А забрати ресурси треба у монополістів, які працюють дуже погано, але встановлюють монопольні ціни, Роттердам Плюс і інші, і же з ними, так? Забрати ресурси у корупціонерів, у нас корупційний податок 7-8% ВВП. Це те, що монополісти-корупціонери збирають з українців і чесного бізнесу. Ми їм віддаємо, вони жирують. Оці гроші треба забрати. Забрати гроші у державних паразитів, яких в три рази більше, ніж за стандартами навіть Європейського Союзу. Тобто нам треба скорочувати і ліквідовувати дуже багато структур. Неефективні держпідприємства, ви про них? Не лише держпідприємства. Ну, давайте візьмемо контроверсійно Академія наук. Це рудимент радянщини. Думаєте, треба починати з науки? Ні, я не з науки. Науку треба підсилювати, давати набагато більше грошей, ніж ми робимо. Мова йде про апарат управління. Заскорузлий апарат управління, який об'єднав тисячі пенсіонерів віку від 85 до 100, і ці люди керують українською наукою, яка не зведена до нижчого рівня плінтуса. Її не існує в світі взагалі. Наші молоді науковці за кордоном всі виїжджають. Тут пенсіонери отримують гроші на опалення, освітлення, на машини, секретарок. Мається на увазі апарат управління. Його треба давно ліквідувати. А провідні українські наукові інституції, які ще живі,
Залишилося декілька. Передати в потужні університети, найкращі університети, і з'єднати те, що ми хотіли вже давно, науку і виробництво, і перейти до фінансування не стін пенсіонерів, і там машини, опалення, освітлення, а програмно-цільовий метод. Ми хочемо вирішити проблему. Об'являємо конкурс, і хто виграє? Приватні структури, державні, академічний інститут, ВУЗ. Він і буде розробляти. Отак треба розподіляти кошти на наукові дослідження, також і на культуру. Їй теж треба збільшити фінансування. Я маю це на увазі, скорочувати оці непотрібні заскорузлі інструменти, які просто проїдають гроші і виштовхують талановиту молодь, і не лише за кордон, в Польщу, в Росію, і там вони працюють на інші країни. Зрозуміло, це лише один із кроків. Можливо, так, чи, я просто кажу, який він важкий. Це не популярний. От уявляєте, треба от взяти, стільки вони сиділи. Ну, я не буду казати, дуже, дуже непопулярна, дуже контроверсійна і таких міра. Десятки, а може і сотні випадків. Можливо, ще потенціал є у сфері, про яку хочеться поговорити зараз. Кабінет міністрів ставить перед собою завдання запустити 2020 року ринок землі в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук на зустрічі із бізнесом. Нагадаю, що мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення запровадили 2001 року, а від 2002 заборона почала діяти як тимчасовий захід для створення інфраструктури ринку землі. Відтоді його щороку подовжують. Обмеження, на мою думку, продажу землі, наприклад. Ми активно працюватимемо над тим, щоб ця історія пішла в минуле. Це не дуже популярна історія в багатьох колах, але ми точно з цього шляху не звернемо. Наш уряд буде активно працювати над тим, щоб ринок землі в наступному році з'явився. Це дуже важливий фактор для розвитку економіки, ми в це віримо. Пане Олександре, запуск ринку землі може стати тригером для початку пробудження української економіки і зростання, як ви сказали, до 10% на рік? Може, але не зразу. От тут, на жаль, коли ми запустимо ринок землі, перший рік, а може два, навпаки, буде просідання? Просідання, так. Чому так? Чому? Тому що почнеться боротьба за землю, почнуться інвестиції не в нову техніку, технології, виробництва, а в право власності. І на мою думку, це забере, ну, десь процентів 20 ресурсів, які би ми могли піти на саме технології. І тому це помилка молоді, ну, вони мають право на помилку, дуже складна реформа, і тому я би рекомендував тут бути консервативними. Правильно, треба відкрити, дати право тим, хто уже отримав землю селянам, її продавати. Але я тут консерватор лише українцям, так? І лише компаніям, які засновані українцями, які тут проживали 5 років і не мають подвійного громадянства, дуже-дуже сильно обмежив би коло структур, які могли би купувати землю. І тоді оці ресурси, які мали би піти на власність, залишилися в обігу. Тобто і зменшив би на перші роки межу купівлю, розмір скільки землі, скільки можна купити, не 250 тисяч гектарів, а в 10 разів би зменшив, лише 25. А далі би подивився і збільшував. І таким чином ми би могли зм'ягчити оцю боротьбу за землю. Я називаю це синьоранж. Да? Може, глядачі не знають, це право першої ночі чи право феодала. Це з ким спить дружина в першу брачну ніч. То от належало воно феодалу, синьоранж. І я не хотів би, щоб ми віддали право першої ночі іноземцям, так? Які би скуповували нашу українську землю за безцінь, тому що в перші роки вона буде найдешевша, а через 5-10 років буде набагато дорожче. Так от, право першої ночі має належати українцям винятково. І тут не може бути ніяких дискусій. Це перше. І друге, от вважаю, що помилка цього уряду, ну, ще не помилка, це дискусії, правильна дискусія, і я
в принципі, добре ставлюсь до нового уряду. Я вважаю, що він має стати краще, ніж попередній. Але вони націлені на продажу залишків землі сільськогосподарського призначення, яка ще є в руках держави. Більшість роздали ми в приватні руки, але заборонили продавати. Але все ще процентів 30, трошки більше, належить державі. І от тут би я ввів мораторій, заборонив би продавати державну землю. Землю, яка в приватних руках, дозволив би їм продавати. А от державну землю заборонив би, ввів би мораторій на 5 чи 10 років, щоб ми оцінили ситуацію потім і придивилися. Я впевнений і робив розрахунки, що наша земля, її потенціал більше, ніж потенціал російського нафти і газу. Уявляєте? Навіть так. Так, в перспективі. Чому? Тому що попит на нафту і газ буде зменшуватися, починаючи з 24-го року, радикально буде зменшуватися, тому що Китай перейде на переважно нафту, електроавтомобілі і цілі інші держави. Але перш за все Китай. І вже зараз попит падає. А от на землю попит буде лише зростати, тому що чисельність населення буде зростати, їсти будуть хотіти всі, і земля, особливо українська, стане дуже дорогим товаром. Тобто наша земля буде дорожчати, а ресурси Росії будуть навпаки падати в ціні. І за тому, умови, якщо нашою землею будуть користуватися українці. Згідно не лише українці, згідно технології, аби вона не виснажилася. А от тут ви абсолютно праві, і тому тут право приватної власності набагато сильніше буде захищати якість землі, ніж орендар, який орендує, користувався і викинув. Ну і, звичайно, держава, коли дозволить продавати землю, вона може встановити режим використання землі досить жорстко, як це є у Франції, в Італії. Там дуже жорстко держава контролює, як використовується земля. Я тут, на жаль, не погоджуюсь з більшістю українців. От Юлія Тимошенко виступає. А давайте ми зробимо, фермерам віддамо. Отам у Польщі там 1,5 мільйона фермерів, а у нас з гульки нос. Давайте збільшимо їх хоч до мільйона. Ну, не розуміють вони, що ми вже перейшли цю межу. Ми не можемо зменшувати потужність, не можемо зменшувати продуктивність праці. У фермерів вона дуже низька. Я кажу, і люди мають зрозуміти, ми не настільки багаті, як французи, італійці, німці, які доплачують власникам землі, які ведуть сільськогосподарські роботи. Причому там мова вже йде про 500, маєш гектар землі, працюєш, на тобі 500 євро. Маєш там ще щось складніше, на тобі 1000 євро. У нас нема таких грошей, щоб ми доплачували власникам землі. І тому ми маємо дбати про продуктивність праці. А чим більше підприємства, тим більше продуктивність праці. Але, звичайно, там ми їм великим допомагати не потрібно, а малим фермерам маємо допомагати через дешевлення кредити. От я буду дивитися, скільки грошей в бюджеті на наступний рік буде закладено на підтримку, кредитну підтримку купівлі маленьких шматочків землі, не 500 гектарів, а 50 гектарів українськими фермерами. Я би такий механізм запропонував, щоб хто хоче купити 50 гектарів і вести там активну діяльність, може закласти цю землю зразу банку, який надав кредит на викуп землі. А пільгова процентна ставка, у мене дуже простий механізм, половину процентної ставки рефінансування Нацбанку, це має бути пільга. Її має профінансувати держава. Але гроші мають бути закладені. Для бюджету це абсолютно посильно. Посильно, бо мова йде про цифри десь 1 мільярд гривень, 1,5 мільярда гривень. Пане Олександре, в нас на лінії є наш глядач. Доброго вечора вам. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Ірко, місто Харків. Вітаємо Харків, вітаємо вас. Ваше питання, будь ласка. Не доставлюся Росії. Повторіть, будь ласка, ще раз, погано вас чути було. Ваше запитання ще раз, будь ласка. Хто зможе проконтролювати, щоб ці землі, які будуть продаватися, щоб вони в Росії не доставилися?
Ага, хто дякую. Може, да. Дякую. Має бути закон дуже жорсткий. От моя пропозиція, думаю, більшість українців підтримує, щоб землю мали право купувати лише українці, у яких один паспорт. Якщо є два паспорта, ти не маєш права купувати. Подвійне громадянство – все на вихід. Якщо ти купив землю, але отримав другий паспорт – націоналізація без викупу. Тобто ти, значить, махінатор. Це перше. І підприємства мають бути засновані виключно українцями, які тут проживають останні 5 років і мають лише один український паспорт. Бо зараз яка ситуація? Ви праві. Зараз на Росія роздає паспорти ОРДО там, бандитам. Вони вже десь там 30 тисяч купили. Уявіть собі, дадуть їм гроші, приїдуть і викуплять всю українську землю. Мають уже. Зараз, згідно закону, 200 людей може викупити всю українську землю. Так? І тому тут дуже жорсткі мають бути виписані правила. Якщо є порушення правил, іде націоналізація без компенсації. Дуже жорстко тут ми маємо виступати. Тоді Росія не викупить наші землі. Але тут не лише одна Росія націлена. Тут і Китай. І ви знаєте, я виступаю не лише український паспорт, але і проживання останні 5 років і отримання громадянства не менш не раніше, ніж 5 років назад. Чому? Тому що громадянство можна купити. Тобто Росія виділить там мільйон доларів і 100 росіян завтра отримують українські паспорти. Це я гарантую. Це, на жаль, у нас поки що така влада. Те саме Китай може зробити. Тому треба розуміти ці ризики і закласти в закон всі протидії. І дуже жорстку націоналізацію, якщо порушено хоч щось з українського законодавства. Зрозуміло. Пане Олександре, пропоную поговорити про ще одну сферу, яка, можливо, стане тим прискорювачем для нашої економіки. Я маю на увазі приватизацію держпідприємств. Власне, пан Олексій Гончарук про це говорить. 5-6 мільярдів гривень Україна зможе отримати від малої приватизації вже наступного року. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час зустрічі з бізнес-спільнотою. Давайте послухаємо пряму мову. Ми розраховуємо на те, що мала приватизація буде пришвидшена, істотно пришвидшена. В наступному році ми розраховуємо 5-6 мільярдів отримати до державного бюджету від малої приватизації. І ми активно працюємо над тим, щоб максимально велика кількість великих об'єктів приватизації була підготовлена і передана до приватизації. Тут я про цифри не говоритиму, там багато, але проте цей процес точно зрушив з мертвої точки. Тому, якщо у вас є, по-перше, або ви зацікавлені в тому, щоб взяти в ній участь, або є ідеї, як зробити це краще, швидше, також будемо дуже вдячні. Звичайно, нам потрібно великим тягарем нашій економіці лежить така система пострадянських заборон. Отже, ось таку ініціативу пана Гончарука давайте обговоримо. Ніхто, в принципі, вже, здається, не дискутує у експертній спільноті України про те, що потрібна приватизація. Велика, мала, важливо, на яких умовах і хто буде її головним бенефіціаром, хто залишиться з профітами, з плюсами після неї. Як ви вважаєте, чи зможе нова команда провести цю приватизацію в інтересах української держави і суспільства? Я думаю, якраз ця команда зможе провести. От якщо ринок землі досить складний, і я би дуже консервативно підійшов до відкриттю, от ми з вами обговорили, тому що ризики дуже високі. А от мала приватизація, ніяких тут ризиків нема. Купуйте хто завгодно, китайці, росіян я би робив би під мікроскопом би досліджував, хто купує. Але всі інші можуть купувати. Я вірю, це реальна цифра. 5-6 мільярдів можна продати. Мова йде, малої приватизації, мова йде переважно про приміщення, якісь дуже багато об'єктів приватизації на селі.
там споруди. Вони коштують мало, але їх дуже-дуже багато. І завжди знайдуться люди, які куплять і розпочнуть там виробництво. Це абсолютно правильний крок. Тобто індустріальним групам, великому бізнесу не цікаво? Не цікаво, малому. Звичайно. Це не цікаво. Це переважно цікаво малому бізнесу і середньому бізнесу. Він знайде для себе дуже багато корисних таких речей, які можна купити. Якщо це буде чесно, прозоро, та за півроку можна розпродати все це. Але тут треба теж не поспішати, бо у чесного бізнесу зараз дуже мало грошей. Банки не кредитують. Ви знаєте, банки заблоковані. І от ті закони, які хочуть прийняти парламентарі, там 12-10, вони дуже небезпечні, вони по суті... Ви про регуляцію діяльності ФОПів? Не лише ФОПів, ні. Там більш серйозні речі закладені. Наприклад, що наші українські банки, невеликі, знаєте, з українським капіталом, не з західним, з українським. І підприємства з українським капіталом не зможуть брати кредити за кордоном. Раніше це було можливо. Там така регулятивна норма виписана. І тоді просто не буде грошей. Не буде грошей для купівлі власності. Ви знаєте, коли ви купуєте власність, ви виймаєте гроші з технологічних процесів. Остання думка ваша. Ну і, звичайно, будемо слідкувати за перебігом подій. Маємо надію про те, що, як ви висловили також надію, що нова команда, новий прем'єр-міністр справиться спочатку з малою приватизацією, а потім вже будемо дивитися далі. Дякую дуже. Нагадаю, в нас в студії був Олександр Савченко, заступник міністра фінансів 2009-2010 років. Вже за кілька хвилин чекайте у студії на Ксенію Смірнову. До неї завітає четверо гостей. Головні теми – нова ЦВК, як визначатимуть статус Донбасу, українсько-білоруські стосунки. Сьогодні відкриті телефонні лінії для голосування. Нагадую вам ще раз, наші телеглядачі можуть відповісти на таке запитання, чи потрібно надати Донбасові автономію. Телефонуйте, і скоро ми будемо оголошувати результати голосування. З вами був Володимир Куріний. Залишайтеся на четвертому.